люди, слава Ісусу Христу! Я всіх вас закликаю молитися за наше військо, за Збройні Сили України, щоб Бог допоміг нашому війську прогнати цього ворога, який прийшов на нашу землю. А також хочу нагадати вам благу добру звістку о том, що зробив Христос. Ісус Христос, Він помер на хресті за кожного із нас. За тебе і мене, дорога людина, Христос на хресті проляв святу кров. Но в третього дня Христос воскрес, Він є живий. І Він закликає людей покаятися і увірувати в Ісуса Христа. А також я закликаю всіх вас молитися за наші Збройні Сили України, за кожного воїна, які сьогодні захищають нашу батьківщину там в окопах. Пусть Бог береже вас і благословить. Господи, благослови всіх людей, хто тут їде. Благослови Україну, захисти Україну, помилуй і спаси. Благослови наші Збройні Сили України, даруй мудрості і сили, і натхнення прогнати цього ворога з нашої землі. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. А вам всім бажаю міцного здоров'я, пусть Бог береже вас. Дякую за увагу. Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Хочу всім вам побажати міцного здоров'я, а також закликаю всіх вас молитися за наші Збройні Сили України, за кожного воїна, який сьогодні захищає нашу батьківщину і там знаходиться сьогодні в окопах. Дуже багато моїх друзів, які сьогодні захищають нашу країну, вони свідчать, що наші молитви їм допомагають. І якщо ви можете допомагати, донатити їх, допомагати їм, допомагайте, щоб нам пришвидшити нашу перемогу над цим ворогом, який прийшов на нашу землю. А також я хочу всім вам нагадати, що є добра новина. Добра новина в тому, що Христос, Він помер за гріхи всіх нас. Христос заплатив на хресті за кожного з нас. Щоб ми не були в муках пекла, Христос постраждав. Но Він воскрес, Він є живий. І Він сьогодні закликає людей навернутися і покаятись, попросити у Бога прощення. Примиріться з Богом, читайте святе письмо, молиться Богу. Бог чує наші молитви і в свій час дасть відповідь. Господи, благослови всіх людей, хто тут їде. Благослови Україну, захисти Україну, благослови Збройні Сили України. І допоможи прогнати цього ворога в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. А вам всім бажаю міцного здоров'я і пусть Бог береже вас. Дякую за увагу.